в Черкасах саме гідравлічні випробування спровокували аварію, затопило квартири багатоповерхівки. Напередодні ввечері в 4 помешканнях прорвало труби. Вода полилася до перших поверхів. Постраждало 6 з 8 під'їздів. Люди кажуть, текло звідусіль. З люстер, розеток, балконів. Бідолахи всю ніч вимочували воду, деякі й досі це роблять. У міськраді переконані, найімовірніше, фінансовий тягар ляже на плечі жителів будинку, які є членами житлово-будівельного кооперативу, якому й сплачують квартплату. Та лихо могло статися через недогляд слюсаря або керівника кооперативу, бо саме вони мали попередити людей і проконтролювати перекриття засувок. Я прилетіла сюди, шумить. А тоді струя як ударила ззаді батареї. Ну і потекла вода. Все, 3 кімнати, коридор, ванна, кухня, кругом повно. За поріг воно ж переходило то. Скільки там? По кісточки. Це є самостійний житлово-будівельний кооператив. І вся відповідальність за ті вчинки, за те, що сталося в будинку, лягає на голову ЖБК і слюсаря,